Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська. Рада вас вітати на моїй кухні, де ми з вами продовжимо готувати блюда бесарабської кухні. Елегантно і дуже смачно. Ви всі знаєте, як я люблю рози, як я люблю квіти. А знаєте, чи ви, що айва – це єдиний представник роду трояндових – Цідонія облонга, а напівродина – мигдалевих. І ми з вами сьогодні готуємо дуже смачний рецепт, дуже доречний восени, коли качка в великій ціні, бо вона вже нагуляла. Дивіться, який в неї жирок, і вона буде томитися у нас сьогодні в собственному жирці. А айва тільки підкреслить її гарний смак. І так, всі інгредієнти у мене на столі, їх точний опис внизу під відео, там же лайк, підписка і дзвіночок. Тицяйте, буде гарно. По-перше, відділимо жирець і подрібнемо його міленько, для того, щоб потім наша качечка була дуже смачна. В нашому краю дуже багато птиці різної, тому і рецепти такі різні і такі чудові. Давайте витопимо жирець. Часто й густо айва буває червячками, але не переймайтеся, тільки в природному середовищі, де все гарно і нема пестицидів, нітратів, живе червячок, бо він знає толк в гарній айві. Коли шкварочки вже витопились, час докласти чесничину в наш таджин. Чесничина дасть аромат. Для гарної вечері в сімейному колі ви можете запекти качку в петельні, в духовці, в рукаві, а можете, як я, в таджині. Почули аромат чесника? Додайте качечку. До речі, качечку вибирайте домашню, жирненьку. І коли ви прийшли додому, гарненько її обробіть, обсмаліть, поріжте, помийте гарненько, щоб не було ніяких устюків, як ви розумієте. І починаємо викладати в таджин нашу качечку. Я пупчик, до речі, теж додаю, бо в моїй родині його люблять. Шийка, це ж гарне м'яско. Викладаємо останнього кусочка. Моя качка, мабуть, завелика. Для сьогоднішньої вечері, а у мене романтична вечеря з чоловіком, ми зробимо половину цього м'яса. І інгредієнти, да, шукайте внизу під відео. Як бачите, м'яско вже гарно карамелізувалося. І викладайте так, як воно вже буде у вас томитися. Зараз саме той час, коли потрібно посолити і додати спеції. Я дуже люблю в цьому рецепті різноманітні перці. Вони дають аромат. Зараз час закривати кришечкою наш таджин, робити середній вогонь і залишати м'ясо десь на час, на годину, на півтори, а потім дивитися, що буде. Але, хазяйки, якщо ви переживаєте, то додайте трішечки водички. Час плине незамітно. От зараз я додам айву. Просто висипаю. І тепер час томити до повної готовності. А це залежить від якості вашої качечки. Розслабляйтеся, може випити кофійочку. Качка готова, але я вас трішечки поінтригую, бо зараз у мене на столі мигдаль. Ви пам'ятаєте, айва – це підродина мигдалевих. І це значить, що ми повинні мигдаль посікти на міленькі шматочки і піджарити чуть-чуть на сковородочці. Час подивитися, що в нас вийшло. Та-дам! Давайте я вам покажу, як це виглядає на тарілочці. Достаємо нашу качечку. Добавляємо ще один гарний шматочок м'ясця. А тепер додаємо айвичку. Здобрюємо юшечкою. Останній штрих.
хрумський мигдаль. Вкликаю надію, що я потішила вас сьогодні своїм рецептом. Дуже елегантним, таким гарним і дуже смачним. Будь ласка, пробуйте, робіть і пишіть коментарі. З вами була Олена Бесідовська. Готуйте, як я. Готуйте краще мене. Готуйте для своїх любимих. Чому любимих? Тому що коханий буває тільки один, а любимий – і родина, і діти, і батьки, і країна. Тому готуйте для любимих.